Станіслав Сергійчук дзюдо почав займатися з 5 років. Зараз хлопцю 18. Спортсмен каже, найважче провести перший поєдинок. Перша судочка, вона, ну, каже, що вона є дуже тяжка, тому що потрібно дуже налаштуватися, зібратися з силами, вийти і боротися. Станіслав Сергійчук переконаний, для успіху необхідна спільна робота тренера та спортсмена. У кожному спортсмені є велика праця тренера, тому що з тренера він виховує спортсмені як саму, перш за все, він виховує спортсмені не як самого спортсмена, якщо повинен, а він виховує в ньому людину. Тренер Володимир Онищук каже, до чемпіонату Європи готувалися 2 місяці та провели тренування 2 рази на день. Ми 2 рази в день, ранком і вечором тренувалися. Спасибо, подякували, звісно, академії «Пограничний вож», де вчиться Стас, що вони прийшли нам на уступки, що в нас це труд спортсмена, дитини, це труд до того дійти, це... Що майстра спорту виповнити по дзюдо – це мінімум, саме менше, це 6-7 років. Після чемпіонату Європи Станіслав Сергійчук продовжує тренування. Виступає за програмою майстра спорту. Хлопець каже, незважаючи на інтенсивні тренування, намагається не відставати і у навчанні. Навчання я, як сказати, намагаюся встигати і там, але це професійний вид спорту, тому треба десь більше надавати перевагу десь там. От коли я знаходжуся тут, в мене немає ніяких зборів, немає таких якоїсь посиленої підготовки до яких змагань, то я віддаю себе навчанню, підтягую там знання. Наступні змагання, на які планує поїхати Станіслав Сергійчук – чемпіонат світу. Відбудеться він у столиці Узбекистану – Ташкенті. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».